Шановні колеги, всіх вітаю, радий бачити. Звичайно, зараз ми всі думками з Одесою. Я в цьому дуже цікавому заході і в цій дуже цікавій темі хотів би ось на що звернути увагу. Я рідко згадую те, що я насправді економічний експерт і все своє життя в Криму до 2014 року ми займалися програмами і стратегією регіонального розвитку. Досить успішно, до речі. Так, і я в цьому сенсі я звик завжди в нашій методології найбільш чітко вивальовувати початкові умови. І я вважаю, що зараз нам всім при отакому стратегуванні ми маємо приділяти цьому дуже велику увагу. І я хочу спробувати от ці початкові умови сформувати зараз свій варіант, так би мовити, дещо продовжу там ті думки і натяки професійні, які були у пана Євгена. Ну, по-перше, ніхто зараз в світі, да, до речі, я так скажу, що саме ця звичка в мене визиває такий внутрішній дисонанс, коли в нас, на мою думку, занадто починають проєктувати відновлення, да, там гроші якісь, там астрономічні суми і так далі. Нам треба зрозуміти, де ми і що буде. Ну, по-перше, ніхто в світі зараз не спрогнозує, коли закінчиться війна. І всі сходяться до того, я виключаю одразу ситуацію чорного лебедя. Прилетить добре, не прилетить, ну що поробиш? Так, будемо вважати, що не прилетить, бо є оцінки такі, що всі ці розмови про там смертельні хвороби російських лідерів, там про якісь заколоти і так далі, то таке, винесемо це за дошки. Тобто ніхто в світі не спрогнозує, коли закінчиться війна. Всі розуміють, що війна не закінчиться з виходом на кордони 91-го року. Кінець війни – це мирна угода з Росією. До цього Україна не стане членом НАТО. Туреччина до закінчення війни, якщо нам не вдасться змінити її політику і перетягнути з її сьогоднішньої позиції на свій бік, не відкриє Босфор для військових кораблів країн НАТО, ну і Росії теж. Друге, треба виходити з того, що Росія витримує довгу війну, і навіть дуже довго. Ми з вами є свідками того, як найкращі світові економісти, як найкрутіші, так би мовити, міжнародні організації, фінансові інституції, а за ними і політики найвищого рангу, драматично помилилися в прогнозуванні впливу санкцій. Економіка Росії витримала, ну поки що, пристосувалася і переорієнтувалася на глобальний схід. І ми, займаючись морським експортом нафти, да, моніторингом його, це бачимо кожен день, там починаючи з квітня минулого року. І Чорне море в цьому сенсі стає величезним, все більшим джерелом прибутків Росії для продовження війни. Ми маємо вже, починаючи з березня, рекордні 5 мільйонів тонн сирої нафти в кожному місяці експорту з Чорного моря. І плюс рекордні 4 мільйони тонн дизпалива російського останні. На початку війни це було 3,5 мільйона, а зараз 5, а дизпаливо 2,4, а зараз 4. Тобто не вірте, коли там Блумберги кажуть про зменшення. Немає там зменшення. І не зменшуються, на жаль, і доходи Росії від цього експорту. Ціни нормальні, обсяги ростуть. Просто вони значну частину цих коштів, вони їх акумулюють на закордонних рахунках і розраховуються за паралельний імпорт там, з Китаєм, з Індією, з іншими країнами. Тобто в них за перше півріччя цього року морська перевалка зерна в порівнянні з минулим роком зросла у 2,2 рази. Міндобрив в 1,6 разів.
Вантажообіг портів Чорного моря зростає, там порт Кавказ 2,2 рази, Ростов 40% за півріччя, Новоросійськ 11, Туапсе 40. Тобто для них Чорне море – це зараз і територія військових дій, і територія, яку вони використовують для заробляння грошей. В зв'язку з цим варто сказати, що, і це таке цікаве явище в світовій політиці і в економіці, ми побачили, що навіть при такому абсолютно фантастичному обсягу санкцій, ну, в нашій базі, яку ми з 2014 року ведемо і до якої всіх запрошую на сайті BlackCNews, більше 7 тисяч, це тільки юрособи, так, тільки юрособи. І при всьому цьому, ми бачимо, що воєнно-економічна ізоляція такої величезної за обсягами держави, як Росія, в глобальній економіці виглядає неможливою. Тобто вони поновили все це і перевищують зараз показники імпорту 2021 року. Я маю на увазі те, що потрібно для війни, товари подвійного призначення, техніка, обладнання, мікрочіпи і так далі. Ну і нарешті такі, сподіватись на розвал Росії, на мою думку, передчасно. Можливо, там на її дезінтеграцію якусь дійсно треба працювати, поки вербально, як це роблять, і в тому числі очільники держави. Але, значить, передчасно сподіватися на розвал. І фактично, я от переходжу до такого висновку. Ну, по-перше, що Україна, включно з Чорним морем, фактично перетворюється, вже стала і перетворюється все більше такою своєрідною фронтирною державою, хоча я не дуже полюбляю цей термін, ну, скажімо так, величезною територією постійної тривалої конфронтації між західною цивілізацією і російським варварством. І тому місія Україна на якийсь невизначений час – це держава-воїн. Це держава-воїн, яка воює, яка стримує російську орду, російську навалу, російських варварів, значить, від цивілізованого світу. І тому, звичайно, що ми маємо розуміти, що економіка України вже не така і, скоріш за все, ніколи не буде такою, як була. Тому що східна лівобережна Україна, її економічний сектор переважно втрачений, значною мірою втрачений. Так, йде релокація, йде на правобережну Україну, значить, до Західної України. Тобто, але ж ми звикли, да, сприймати, що в нас Східна Україна, Лівобережна Україна – це промисловість, це важка промисловість, там складна промисловість. Це вже все не так. І тому я не думаю, що ми зараз, тобто, якщо ми зараз поставимо якісь нам наші старі пріоритети, туризм, слухайте, ну який туризм? Не буде туризму. Буде яка в якомусь там вигляді він існувати, але розвивати наші значить, міста традиційно як туристичні, ну, ми ж розуміємо з вами, що це з точки зору безпеки виглядає там досить дивно. Так само розвиток шельфу. Ну, який розвиток шельфу? Воно палає, я так розумію, досі, значить, вже рік. Тобто, паралельно, значить, можна сказати про попередньо, чисто попередньо, про такий набір ідей. Звичайно, що країни Чорного моря, а вони втягуються от в цю фронтирну зону, наші найближчі сусіди. Хотіли б вони цього чи не хотіли, вони втягуються, значить, особливо такі наші друзі, як Польща, як країни Балтії. Румунія дуже не хоче,
Але розумію, Савільше, я навесні був в Бухаресті на безпековому форумі. Вони дуже не хочуть цього, але вони все більше розуміють, що нікуди не подітися. І тому має існувати в Чорному морі постійні військово-морські групи. Це наша ідея, ми її просуваємо з колегами морськими експертами вже років 2-3, ще до Великої війни. Тобто в Чорному морі мають базуватися військово-морські групи або під егідою НАТО, або під егідою ООН, або Європейського Союзу, або це має бути просто ініціатива там Туреччини, Румунії, України для того, щоб забезпечувати в Чорному морі свободу судноплавства і захист від мінної небезпеки. Треба захищати оті самі газові платформи, і причому не тільки українські а й румунські, які функціонують. І турецькі, там величезна Сакарія, там вони пов'язують з цим позбавлення газової голки російської. Ви ж пам'ятаєте, що Ердоган там запалював особисто факел за кілька днів до президентських виборів. І підводний нафтопровід вони там 300 кілометрів вже проклали на своє Чорноморське узбережжя. Тобто, звичайно, що має бути якесь... НАТО чи не НАТО, НАТО боїться, досі боїться, дуже боїться Росії. Якесь спільне чорноморське військово-морське командування. Треба прикривати всю економічну діяльність в західній частині Чорного моря, прикривати її з повітря, прикривати її протиракетна оборона, протиповітряна оборона, проти оцих варварів, які можуть будь-що там робити. Звичайно, що без деокупації Криму про все це можна забути і не буде. Нічого не буде і буде все продовжуватись в такому ж вигляді, як зараз. Звичайно, що в деокуповано. Я тут теж декілька місяців назад ми збиралися з кримськими експертами. Я з подивом побачив, що наші декілька друзів вони мріють, що ось Крим знову буде туристичним центром. Не буде. Крим має бути військовою базою і військовою базою, яка стримує, яка прикриває весь південний захід України від ракетної, повітряної, морської загрози. І в перспективі, звичайно, Крим має бути міжнародною військовою базою сил стримування Росії. Звичайно, ми маємо просувати такий історичний такий аналог, дуже потужний. Ми ж пам'ятаємо з вами, що в 1856 році, після Першої Кримської війни, за умовами мирної угоди, Росія була позбавлена на декілька десятків років права мати військово-морський флот на Чорному морі. Я впевнений, що про це треба говорити. І якщо ми Туреччину, хай мають, при такому завершенні війни, хай мають там катери берегової оборони, морських прикордонників і все. І, звичайно, я на цьому завершу, що наш розвиток, післявоєнний розвиток півдня України, там при Чорномор'я, над Чорномор'я, і так далі. Я впевнений, що тут є дуже ключова роль Туреччини. І ми вважаємо, що вчора говорили на експертному форумі Кримської платформи, що ті наші експерти, які займаються Туреччиною, що якось треба працювати над тим, щоб Туреччина замислилась, а в чому полягає її історична роль у 21 столітті. Тобто я завершу тим, що оці начальні умови, вони формують таку рамку, де дуже важко там про рожевих слоників там і про рожеві мрії і так далі. І я впевнений, що нам з вами, експертам, треба тут бути реалістами і завдавати таку рамку. Дякую дуже. Дякую дуже, пане Андрію. Дякую за таке
потужне змістовне розширення рамки нашої дискусії, внесення міжнародного контексту, і це дійсно має сенс, адже неможливо говорити про південь без Чорного моря, про Чорне море без всіх, хто до нього виходить.